зв'язаний з Кичів. Тут в ньому указ повідомляють: майор Каван Ігор Володимирович перебував на квартирному обліку у Вінницькому гарнізоні з 25.06.1994 року. Складом сім'ї три особи. Він, дружина, син. Згідно журналу обліку військовослужбовців, що потребує покращення житлових умов у Вінницькому гарнізоні, у 2005 році отримав постійне житло без зняття з квартирного обліку за адресою: місто Вінниця, вулиця Фелікс Кона, будинок 38, квартира 10. Одна кімнатна квартира житловою площею 17,5 квадратних метрів. Згідно рішення міськвиконкому за номером 234 від 8.02.2005 року на склад сім'ї три особи. У 2006 році Кабану було розподілено двокімнатну квартиру за адресою міста Вінниця, вулиця Острозького, будинок 39, квартира 42, зі зняттям з квартирного обліку згідно рішення міськвиконкому за номером 1389 від 8.06.06 року. Ордер на двохкімнатну квартиру Кабуан І.В. не